кримськотатарський десант у Нью-Йорку. Сьогодні там розпочинає роботу 18-та сесія постійного форуму ООН з питань корінних народів. І в ній візьме участь делегація Меджлісу кримськотатарського народу, яка вже прибула до Сполучених Штатів. Про це нашому телеканалу повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, до складу делегації увійшли член Меджлісу Ескендер Барієв, а також кримськотатарські політологи і правники Сулейман Мамутов, Феріде Усеїнова та Зарема Барієва. І до них приєднається представниця Меджлісу кримськотатарського народу у США Айла Бакали. Делегація буде намагатися залучити увагу учасників постійного форуму до брутального порушення Російською Федерацією декларації про права корінних народів, про захоплення Росією Криму, анексію, про системне переслідування і витіснення корінного народу з його власної землі.